Вітаю вас, настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 30 березня. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні говоримо про таке. Зберегти тепло, ремонти в школах, акція лісівників, школярі долучилися. Переведення годинників вплив на організм. Ситуація на Донбасі загострюється. Один український боєць загинув, ще 4 поранено. Бойовики здійснили 19 обстрілів по позиціях Збройних сил України, 16 разів застосувавши заборонене мінськими домовленостями озброєння, повідомили у штабі ООС. Російсько-окупаційні війська обстрілювали позиції підрозділів об'єднаних сил із артилерійських систем, мінометів, озброєння бойових машин піхоти, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, йдеться в повідомленні. Обстріли зафіксовано у районі населених пунктів Широкине, Авдіївка, Водяне, Лебединське, Павлопіль, Троїцьке, Новоолександрівка, Кримське, Попасник, Зайцеве, Золоте 4 та Хутра Вільний. 30 березня, напередодні виборів президента в Україні, день тиші. У цей день будь-які агітаційні заходи, розміщення агітаційних матеріалів у ЗМІ, виборчих листівок, плакатів та іншої друкованої агітації кандидатів заборонено. У Центрвиборчкомі закликали членів окружних та дільничних виборчих комісій ретельно стежити за процесом волевиявлення та припиняти усі можливі порушення і провокації. А будь-яке порушення виборчого процесу з боку людей, що його забезпечують, у тому числі фальсифікації з підрахунком голосів, є злочином. Тисячі українців у столиці в день тиші молилися за мир та єдність України. На Володимирській гірці зібралися представники більшості церков і усі разом просили Бога зберегти країну, допомогти українцям боронити свою незалежність. Молитву проголосив митрополит Київський та всієї України предстоятель Православної церкви України Епіфаній. Також молитви проголосили предстоятелі та представники церков і релігійних організацій. Президент зізнався, молився за те, аби день виборів прийшов мирно, а саме голосування – чесно та прозоро. Ключовим в сьогоднішній молитві була єдність. Єдність всіх церков, єдність держави, єдність народу і єдність нації. Ви почули, що сьогодні ми також молилися за наших воїнів, які віддали своє життя за українську землю, за нашу свободу. І ми молилися за мудрість. Мудрість народу, який завтра буде визначати майбутнє України. І я твердо переконаний, що Господь почує наші молитви. Господь збереже Україну. Господь збереже нашу єдність. Далі про події Куятами і колеги не могли оминути увагою випуску новин за 30 березня. На Закарпатті затримали наркоторговців із товаром на 10 мільйонів доларів. Співробітники СБУ під процесуальним керівництвом прокуратури Закарпатської області затримали осіб, що займалися незаконним переміщенням через державний кордон України великих партій сильнодіючих речовин. У ході обшуків у помешканні одного із фігурантів справи правоохоронці вилучили близько 120 кілограмів наркотичної речовини. Наразі тривають невідкладні слідчі дії. На Хущині цього року активно продовжуються ремонтні роботи в навчальних закладах. Так, в Рокосівській ЗОШ перших-третіх ступенів вже повністю замінили вікна та двері, що дозволить зберігати тепло у шкільних приміщеннях та зекономити енергоресурс. Вікторія Василинець продовжить. Рокосівська школа здана в експлуатацію ще в 1974 році. З тих пір вікна та двері на ній майже не міняли. Звичайно, за 4 десятки років вони стали трухлявими та вже випускали тепло на вулицю. Тому про енергозбереження в приміщеннях і мови бути не могло. Тільки у 2011-му частково вікна замінили. Однак не на основному навчальному корпусі, а в їдальні та спортзалі. Відтак більше сотні вікон і храм ще чекали на свою чергу по заміні. Вже були такі вікна в нас досить у такому аварійному стані, що їх тримало докупи лише та краска, котра там покрашена. Це пройшло дуже багато років вже. Ну, в цьому році вдалося нам зробити так, що всі вікна замінені. Всього замінено в нашій школі 134 вікна. Це загальна вартість цих робіт десь 1,5 мільйона гривень. Проект реалізували два етапи. Мав він 4 джерела фінансування – державний, обласний, районний бюджети та чеських партнерів з краю Височина. Восени торік провели першу чергу робіт, замінили переважну частину старих вікон. На це витратили 1 мільйон гривень. Оскільки перша частина проекту була спільно з чехами, то відповідно до умов праці цю суму поділили пополам між Височиною та органами місцевого самоврядування. Вже багато років ця у нас проблема існувала. І, чесно кажучи, самому району відділу освіти не було по силах зробити цей проєкт. І завдячуючи нашому депутату обласному Мирославу Золотовичу, ми зверталися неодноразово, дирекція школи,
щоб то втілити в життя, як кажуть. І зараз, як ми бачимо, що цей проєкт є реалізований, вікна стоять. Тим самим ми зараз вже відчули цей зиму, заощадження на опаленні. Економія коштів та енергоресурсу не єдина перевага, адже педагогічному колективу та учням, до слова яких тут майже 400, стало комфортніше працювати та навчатися. Наша зараз школа, дуже приємно, що не маємо жодного дерев'яного вікна. Всі вікна в нас повністю замінені на металопластикові. Власне, на початку березня завершено другу частину проекту. Обійшлась вона 500 тисяч. Нині можна стверджувати, що всі вікна й двері на Рокосівській школі нові. Власне, це кошти державного бюджету по постанові Кабінету міністрів України на соціально-економічний розвиток регіонів, які були нам адресовані з ініціативи депутата Верховної Ради Валерія Лунченка, депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Золотоновича Білецького. Частину коштів ми дофінансували спільно, командно із районного бюджету. І, власне, у цьому році, повторюся, роботи вже завершені і ще будуть розпочаті аналогічні роботи у Вертепській ЗОШ. Аби закрити питання енергозбереження повністю, потрібно замінити ще дах на спортзалі та їдальні, також систему опалення в закладі. Над цим наразі активно працюють, тож шкільне оновлення тут матиме продовження. Невідомі викрили кабель живлення 4 свердловин водозабору Минай. Відновлювальні роботи вже розпочато, запас води наразі сформовано. Однак можливі незначні перебої з водопостачанням, інформують у прес-службі Ужгородської міськради. Освітяни Мукачівщини звернулися до редакції нашого телеканалу із проханням висловити думку стосовно роботи начальника управління освіти, молоді та спорту Мукачівської РДА. Після гучної заяви Світлани Кишелі про цькування в її бік, керівники навчальних закладів району вирішили розповісти, як самі неодноразово відчували на собі тиск. Детальніше у сюжеті. Світлану Кишелю не всі керівники навчальних закладів Мукачівського району вважають людиною гідної посади начальника управління освіти, молоді та спорту Мукачівської райдержадміністрації. Коли вона давала інтерв'ю Носелюку, було сказано, що вона працювала 16 років психологом. Світлані Ілічні всього-навсього 40 років. 16 років працювати психологом, я думаю, із трьома дітками, з трьома декретами, вона ніяк не могла мати такий стаж. У першу чергу треба б розібратися з її дипломами і з її призначеннями. Чи в дійсності у неї є 3 дипломи, які вона постійно говорить. Пані Тетяна припускає, що отримала цю посаду свого часу начальник відділу освіти через знайомства. Наводить приклад. Завідувачка садочку поскаржилася колишньому голові райдержадміністрації Сергію Гайдаю на негідну для начальника управління освіти поведінку. Та такої реакції від керівника району не очікувала. Я йому сказала, я думала, що буде прийнято якесь рішення. Але рішення було прийнято не в пользу освіти, а було прийнято проти Мироненко Тетяни Антонівної. Зі мною зразу зайнялося СБУ, потім зі мною займалась поліція. І так, на другий день Пасхи в тому році я закінчила судовою справою. Судову справу я виграла. Зараз жінка каже, що відколи посаду займає Світлана Кишеля, ставлення до її садочку змінилося. На ДНЗ не виділяють належного фінансування. На жаль, за 3,5 роки наші діти, крім печення, капусти, моркви і буряка, не мають ні помідор, ні огірків, ні винограда, ніяких фруктів, ніяких овочів. Я спочатку просила, що давайте сядемо. І якщо вже цей рік у нас по тендеру не пройшли ці продукти, продумаємо, щоб у нас пройшли продукти на слідуючий рік. А якщо і привозять продукти, то є свої нюанси. Часто було таке, що завезуть продукти, не привозять своєчасно накладні. Ти приймаєш продукти, прийшла перевірка, у тебе немає накладної. Що ти будеш доказувати? Пальцем не ботикати? Або тебе через 3 місяці просять списати міх муки. А я говорю, я не можу його списати грудньом місяцем чи листопадом. Якщо у нас вже сьогодні закінчується січень. У нашому дошкільному закладі і кругом є установлена законодавством сума проплати батьків. Ви знаєте, я дуже часто роблю аналіз, наскільки нам привозять товар, на яку суму. То куди діваються бюджетні кошти?
якщо ми практично харчуємо дітей за батьківську плату. Може, нам доплачує держава. З миючими засобами, а точніше з їх кількістю, також є проблеми. А про якість взагалі нема мови. До прикладу, цей пральний порошок навіть не розчиняється у воді. Вона набрала просто зверху. От така каша, яка забиває всі труби. Тетяна Антонівна, ми отримали миючі засоби. Знову ж, в інтерв'ю Світлана Ілічна сказала, що миючі засоби куплені на 1000 гривень. Там було миючих засобів максимум на 250 гривень. І мені підтвердять всі, хто був у садочок. У дошкільному закладі навчається 180 дітей. Але того, що виділили за 3 роки для дітей цього садочку, не всім вистачає. Наш дитячий садочок отримав 20 комплектів постільної білизни. Скажіть, будь ласка, то куди мені дівати, якщо у мене в групі найменше 27-28 дітей? Я не можу 20 комплектів постільної білизни дати на групу, тому що її мало. Як одна дитина буде спати в новому, а друга буде спати у тій постільній білизні, яку нам закупили 15-18 років тому назад? Як начальник управління освіти, молоді та спорту Мукачівської районної державної адміністрації, Світлана Кишеля мала б більше співпрацювати із директорами навчальних закладів району, переконана пані Тетяна. Для чого ми пишемо бюджетні запити, в яких ми вказуємо, що нам потрібно, необхідно для роботи в дошкільному закладі? Їх хтось дивиться колись? Та ні, ніколи в житті. Але ми їх пишемо з року в рік. З року в рік. Тож, чи дослухається до думки своїх колег начальник управління освіти, молоді та спорту, покаже час. «Украерорух» встановив в Ужгороді нове аеронавігаційне обладнання. Цей радіомаяк покращить якість навігаційного сервісу у Львівському районі польотної інформації. Це поліпшить якість навігаційного сервісу, який надає національний провайдер аеронавігаційного обслуговування у Львівському районі польотної інформації, прокоментували в «Украерорусі». Інсталяцію, налагодження та перевірку радіомаяка німецького виробництва виконали українські фахівці підприємства. 2 квітня поїзд Мукачево-Кошице здійснить тестовий рейс. Про це заявив начальник департаменту пасажирських перевезень далекого прямування «Укрзалізниці» Олександр Красноштан. За його словами, будуть відпрацьовані всі технічні деталі зі словацької сторони, і рейс на постійній основі здійснюватиметься з 9 червня. В Україну заборонили возити 10 російських книжок, бо у них присутні ознаки пропаганди держави-агресора. Про це повідомляє прес-служба Державного комітету телебачення та радіомовлення України. Відмову надано на підставі висновків експертної ради Держкомтелерадіо із питань аналізу та оцінки видавничої продукції щодо віднесення її до такої, що не дозволена до розповсюдження на території України, зазначають у відомстві. Це, зокрема, книги з економіки та менеджменту, у яких рекламується діяльність російських компаній, до яких в Україні застосовано економічні санкції. На Берегівщині школярі долучилися до акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Діти розповіли, їм сподобалося, і надалі вони поповнюватимуть лісові ряди області. А лісівники ж планують висадити цьогоріч не 1 гектар та не 1 сотню тисяч саджанців. Як оновлювали ліс на Берегівщині – далі у сюжеті. Майбутнє лісу у твоїх руках. І це доводять не тільки дорослі, але й школярі. Останні активно беруть участь в акції лісівників та висаджують маленькі деревцята, які вже за кілька років поповнять лісові ряди Закарпаття. Домініка, Женя, так піде. Варто, бо можуть навчатися дерево садити, і це допомагає. Навіть землі буде більше воздухів в планеті садити дерева. Вчителька школярів розповідає, що приїхали учні 6-11 класів. Усі вони радо зголосилися приїхати на посадку. Каже, для них це корисно долучатися до такої ініціативи. Зокрема, щоб вони цінували дерева та навколишнє середовище. Сьогодні 14 дітей прийшли туди посадити дерево. І вони дуже радують посадити і тут гуляти у лісі. Колись тут були орні землі, торік тут вже висадили гектар молодих саджанців. Нині продовжують лісовідновлення. За словами лісничого, скоро тут виростуть 8 рядів дуба, 2 ряди ясіня, а поруч черешня і липа. Ми не лише дітям пояснюємо, що ми не лише ріжемо ліс, рубаємо, а і створюємо лісові культури. Ми кожен рік залучаємо дітей, як збір насіння збирати, потім ми висіваємо, коли насіння висіваємо і до чого
і з чим потім ми садимо цей ліс. У рамках акції працівники лісу планують висадити 175 тисяч саджанців на майже 32 гектарах. Матеріали для посадки лісівники беруть із власного розсадника. Вони є вже в кожному лісництві. Тож оновлювати ліс вдається впродовж кількох років. У 2016 році було попередньо у цьому ж урочищі було висаджено площа 1 гектар ділянки, які не вирубані. У 2016-му так само, 2017-му кожен рік ми проводимо такі акції. Долучитися до акції може кожен охочий. Для цього потрібно тільки звернутися до найближчого лісництва. Всі саджанці та сіянці безоплатні. Ніч з 30 на 31 березня стане коротшою на годину. Цієї неділі Україна змінить час із зимового на літній. Як впливає переведення годинників на наш організм і що радять фахівці, дивіться далі. Вже в цю неділю в ніч перед виборами в Україні відбудеться перехід на літній час. Перевести стрілки годинника необхідно з 30 на 31 березня в 3 години ранку. Таким чином прокинутися українцям у цей день доведеться на годину раніше. З переходом на літній час українцям доводиться звикати спати на годину менше, на роботі підлаштовуватися під новий графік. Призвичайтесь до такого режиму, кажуть люди, непросто. Звісно ж, впливає, бо дитина у школу, ходить її, на дітей більше впливає. Правда, я щось не роблю, та на мене так впливає. Але коли діти, то на дітей впливає більше, бо дитина хоче довше поспати і не то дихнути, бо школу треба рано. Як-ніяк, треба людині постійно все перестроюватися, і людина не все, як кажуть, сприймає так, як тому хотілося. Так, звісно. Нічого не вижу, насложнень ніяких в цьому. Ну, взагалі я сова дуже люблю, щоб довго днем поспати, а ночі більш так, щоб попрацювати, і чесно, важко. Приходиться швидше просипатися зранку. Ну, якби не переводили годинник, я думаю, що ну, поганого з цього нічого б не вийшло, а багатьом людям від цього стало би краще. Багато хто наголошує на тому, що варто скасувати взагалі перехід на літній час. Переводити буду, коли вже встану, віддихну, тоді я маю час спокійно перевести годину. Я вважаю, що ліпше один раз зробити і щоб до тої теми ніколи це не вертати. Ні, зранку, коли встанемо. Я думаю, що не треба. Я думаю, що ні. У мене автоматично на телефоні переводиться, та мені не приходиться це робити. У Міністерстві охорони здоров'я, зокрема, неодноразово підкреслювали, що перехід на літній час не потрібен, тому що він порушує біологічний ритм людини. Наразі в Європарламенті так само розглядають питання про його скасування. У більшості людей воно викликає, так м'яко кажуть, дискомфорт. Щоб якнайшвидше пристосуватись, лікарі радять їсти і спати за новим часом вже в перший день переведення стрілок. Зазвичай перехід завжди відбувається з суботи на неділю, коли є запасний день, для того, щоб організму трошки буферно було легше в буфері часу перейти на нові організаційні моменти. Звичайно, це повноцінний відпочинок перед днем переходу на новий час. Це є нормально зібратися до сну, не переїдати на сон, постаратися повноцінно відпочити. В свою чергу психологи кажуть, в особливо важких випадках переведення годинників здатне викликати депресію, тому варто уважно ставитись до свого психоемоційного стану. Позаботиться о своем эмоциональном благополучии. И если мы чувствуем, что становимся немножко тревожны, немного капризны, немного у нас что-то раздражает, уметь вовремя себя помочь. Люди, у которых есть какие-то аффективные состояния, которые они обычно обостряются в этот период весенний-осенний, и поэтому им рекомендация, конечно, обратиться вовремя за какой-то лечебной помощью, либо пропить какие-то необходимые медикаменты. А для тих, хто на ці вихідні запланував мандрівку, також тим, хто зустрічатиме на вокзалі друзів або гостей, вже з 31 березня варто бути уважним та вчасно провести у відповідність час свого годинника, зазначають і у прес-службі «Укрзалізниці». Ми продовжимо вечірній випуск програми «Час» такою інформацією. Увага! Підтримуємо команду! На базі спортивного комплексу «Олімпія» відбувся всеукраїнський спортивно-масовий захід «Олімпійське лелеча». Позмагатися у силі та спритності зібралися хлопці та дівчата віком від 12 до 14 років загальноосвітніх навчальних закладів Полянської об'єднаної громади. Тут змагання проходять згідно положення про цей захід «Олімпійське лелеча». Значить, це вікторини проходять,
проходить спортивна естафета комбінована і змагання з волейболу серед юнаків, і змагання з волейболу серед дівчат. Наші діти спортивно загартовані, беруть участь у різних спортивних змаганнях. Можемо похвалитися, що вони є призерами і навіть переможцями обласних змагань. Такі змагання користуються популярністю серед дітей середньої вікової категорії, особливо тих, хто приділяє значну увагу здоровому способу життя і спорту. Мені дуже подобаються ці змагання, які вони для нас зробили, щоб ми мали здоровий спосіб життя, щоб ми скакали, займалися фізкультурою. Так, да, ми ці змагання приймаємо перший раз. Дуже класно. Де вікова категорія? Тільки 8-7 клас. А я 9 клас, тому не можу приймати участь. Прийшов сюди, щоб вболівати за свою команду, за Блоски. До спорту я відношуся дуже добре, дуже люблю грати в волейбол, там футбол дуже люблю зі своїми друзями грати, тому я за них тут дуже вболіваю, я їм желаю удачі. Ініціатором і організатором цього заходу є Національний олімпійський комітет України спільно з Міністерством освіти та Міністерством молоді та спорту. Головна мета цього заходу – це у нас зараз канікули весняні. У першу чергу ми маємо зайняти дітей. Це має бути організований відпочинок для дітей під час весняних канікул. Також ми сьогодні готуємо команду на третій обласний етап спортивного заходу «Олімпійське лелече». Ми завжди стимулюємо тих, хто займається спортом і дає результат, говорить голова Полянської об'єднаної громади Іван Дрогобецький. Якщо переможці сьогодні будуть визначені переможці, то однозначно ми завжди робимо стимулюючі такі призи для тих, хто виграє. Однозначно, що це буде якась або поїздка на якусь екскурсію, або відпочинок якийсь, то однозначно. Учасники обох команд сповнені азарту, спортивного завзяття і захвату. Кожен з них високо оцінює свої шанси на перемогу. Кажуть, що дуже допомагає повірити у себе і опанувати хвилювання підтримка друзів і тренерів. Поки дерева ще тільки прокидаються після зимової сплячки, ці перші весняні квіти вже тішаться сонячним промінням. А водночас і тішать око кожного, кому у цю пору не сидиться вдома. На лісових галявинах в гірських районах Закарпаття можна побачити біло-фіолетові килими перших весняних квітів. Тут якраз пік цвітіння шафрану, гейфеля та білоцвіту весняного. Знайшли квітучі галявини і мої колеги, тому вони продовжать. Милуватись світом перших весняних квітів пані Наталя приїжджає на Закарпаття щороку. Каже, цю пору любить найбільше, а квіти ніколи не зриває, лише з друзями робить фото на згадку. Бачимо раз в год, коли приїжджаємо в Карпати. Дуже раді, красиво. Ну, просто чудесно. Ми бережемо, ми любимо цвіточки. Ми просто фотографуємося, просто любуємося. Жалко рвати таку красоту, смисл. Пускай росте, звісно, краще звісно дивитися на нього, любуватися. Тому що в горшочки вони зав'януть через 2 дні, а так вони постійно тут живі. Дуже подобається. У пік світіння білим килимом тут вкриті усі галявини. Та оскільки ця квітка занесена до Червоної книги, рвати її заборонено. Зараз вже туристи і гості вже стали свідомі, і вже вони тільки милуються цим і знають, що ведеться інформаційна робота по цьому. І вони вже не зривають і поводяться обережно. Добре, що у нас діє інформаційна система, яка розповсюджує ці всі дані про зберігання і даних червонокнижних рідкісних рослин в нашому регіоні. Штрафи за знищення весняних первоцвітів немалі. Та як місцеві, так і туристи розуміють, природу треба берегти, а квітами краще помилуватись безпосередньо там, де вони ростуть. Якщо часто зривати одну квітку, то цибулина завмирає, потім вже не дає свій приплод. А ще гірше, якщо цибулину вимкнути разом з квіткою. Білоцвіт весняний любить вологу та затінок. Одне з місць, де можна побачити масове цвітіння цих квітів – урочище Міховець на околиці Жденіва Воловецького району. Тут вони ростуть поруч з вільхою сірою та чорною на площі понад пів гектара. Вони розростаються кущиками, такими окремими групками розміщуються по всій території. Ну, якщо ми так подивимося, бачите, що десь по 15 від 10 до 15 в групі знаходиться. Та окрім білоцвіту весняного, у цю пору можна побачити цвіт ще однієї червонокнижної рослини – шафрану гейфеля. Ця квітка любить сонце, тому росте вона переважно на відкритих галявинах.
Щоб помилуватись цвітінням перших весняних квітів, інколи навіть не обов'язково йти до лісу. Подекуди зустріти ось такі квітучі галявини можна відразу біля дороги. Квітнути первоцвіти на цій території будуть ще протягом тижня, однак на полонинах, де лише сходить сніг, цвітіння шафрану Гейфеля триватиме ще впродовж місяця. На Закарпатті нічні заморозки цими вихідними не завадять теплу. Вночі ще можливі показники до -3, проте вдень очікується до +16, +18. Як розповідають в Закарпатському центрі з гідрометеорології, вихідні на Закарпатті будуть сухими та теплими. Таке було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає в інформаційній програмі «7 днів» уже 31 березня. Дивіться далі. Українська для нацменшин. Візит міністра. Ремонтні роботи. Оновлення автошляхів. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами та довіряєте. І пам'ятайте, уже зовсім скоро, 31 березня, нам доведеться зробити важливий вибір. Щасти!